ось ця стара котельня незабаром перетвориться на сучасну багатоповерхівку. 30 березня на сесії Ірпінської міськради депутати передали у власність Ірпінь-Житлоінвестбуду 51 сотку землі по вулиці Стельмаха. Мерія планує звести тут соціальне житло для медиків, учителів і ветеранів АТО. Я, звичайно, підтримую, якщо воно набагато буде дешевше соціальне житло. А по-друге, якщо ось в Ірпіні я чую, я сама з Вишнева, воно що виробують зелену зону, ці ліси, то це взагалі. То краще десь такий, а може якісь уже які ділянки, знаєте, застосовувати для будівництва, не вирубувати ліс, паркову зону, ліс. Здесь вы, как видите, да, стоят гаражи, расчищенная территория, очень много наркоманов, они колятся, бросают здесь иголки. Детки маленькие играют на поле, да, постарше ездят на велосипеде, и все наталкиваются на эти иголки. Поэтому если здесь расчистится территория, не будет все такое заброшенное, а построится дом со двором. Сейчас, да, какие дома строят, с площадками, есть деткам где поиграть, да, это все расчищают. Я наслышана, что озеро должны почистить. Почему нет? Ну, это будет намного лучше, чем то, что сейчас мы видим. Проти виступив депутат міськради від цього округу Святослав Куценко. Каже, на цьому клаптику землі багатоповерхівка зайва. Максимум можна звести 5 поверхів, як у сусідів. А ще краще побудувати підприємство і запропонувати робочі місця. Адже місцеві мешканці вимушені їздити до Києва на роботу. В Ірпіні така тенденція, що ті промзони, ті зони, де могли б бути виробництва, де могли б бути робочі місця, вони десь забудовуються, частково забудовуються. В принципі, треба думати, щоб місто Ірпінь мало власні робочі місця, власні виробництва. У проєкті звести сучасний житловий будинок і частину квартир продавати працівникам соціальної сфери зі знижкою. Радник Ірпінського міського голови Володимира Карплюка Максим Плешко прогнозує, що вартість квадратного метра у майбутньому будинку буде приблизно на 1000 гривень менше, ніж пропонують приватні фірми. І додає, кількість місць буде обмеженою. Якщо тільки говорити про медиків і освітян, ну, наприклад, так, і брати по мінімальній по собі вартості, по мінімальній ціні по всьому, то ми не зможемо тоді дати такого, ймовірно, що будуть залучати і по ринковій ціні інвесторів, щоб дати об'єм коштів для будівництва. Це ж треба теж розуміти. Директор Ірпінь Житлоінвестбуду Ігор Дворніков взагалі відмовляється коментувати проєкт забудови. Каже, рішення приймала міськрада, тож вона і вирішуватиме подальшу долю ділянки. Його комунальне підприємство виконує будь-який проєкт. Просто так заполітизували вже питання, що навіть не хочеться не мати. Чем политизация? А далее? Знаете, депутаты бегают, пиарятся. Я даже не хочу этого. Мое дело маленькое. Нужна реконструкция или стройка. Сделаем. Святослав Куценко не вірить, що влада подарує дешеве житло ірпінцям. На його думку, забудова у його районі – звичайний бізнес-проєкт. Тож і ціни будуть ринкові. Саме тому він виступає проти. До того ж, мікрорайон щільно забудований і немає куди втиснути інфраструктурні об'єкти, саме яких і потребує його мікрорайон. Юлія Боярськова, Ельдар Рустамов, інформаційна агенція «Погляд».